І завтра, знаєте, я сподіваюся, що для нас буде прийнято історичне рішення. Україна отримає статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. І виявляється, було проведено дослідження, згідно з якого членство України в Європейському Союзі підтримує 2/3 європейців. А це найвищий показник за 15 років. І як пише Reuters, більшість країн продемонстрували значно позитивніше ставлення до членства України в Європейському Союзі, ніж півроку тому. Особливо в країнах Балтії. Ну і це є цілком очевидно. Близько 60% опитаних вважають пріоритетом захист спільних європейських цінностей, навіть якщо це вплине на ціни та вартість життя. 80% європейців підтримують економічні санкції проти Російської Федерації та загальну політику безпеки та оборони.